Свято до Дня захисту дітей організували біля свого нового приміщення працівники Смілянського центру соціальних служб. На заході було безліч цікавих локацій. Активні руханки з надувними кульками, веселі ігри зібрали найактивніших, зарядив позитивом та енергію бадьорий флешмоб. Нещодавно працівники центру разом із смілянськими дітками створювали новий арт-об'єкт біля свого закладу. Тепер доповнили цю локацію фотозоною, де кожен зміг зробити пам'ятний кадр. Учасники свята могли перетворитися на своїх улюблених персонажів за допомогою аквагриму або отримати тимчасове тату. Поки діти розважались, з дорослими працювали психологи. Метафоричні карти допомогли кожному зазирнути у свій внутрішній світ. Та на цьому радісні моменти не завершуються. Впродовж літа в Центрі соціальних служб у рамках проєкту «Центр життєстійкості» заплановано чимало розвиваючих тренінгових та творчих заходів. Тож слідкуйте за анонсами на їх сторінці у Фейсбуці. Літо обіцяє бути насиченим.